Сподіваються бути почутими владою колишні засуджені, які відкрито говорять про тортури у місцях позбавлення волі. Кажуть, їх намагаються вбити. Вони заявляють про постійні переслідування, погрози фізичної розправи та про факти викрадення людей. І з острахом говорять, погрожують не лише їм, а і сім'ям. Чорні автомобілі постійно стоять під домівками активістів-правозахисників. Звернення до пенітенціарної служби та акції протесту не спрацьовують. Тому колишні в'язні вимагають від держави забезпечення охорони та реакції керівництва країни. Колишніх ув'язнених переслідують та погрожують фізичною розправою. Людей залякують та викрадають. Невідомі у чорних костюмах обіцяють убити спочатку сім'ю, а потім і тих, хто не припинить оприлюднювати факти тортур та знущань у місцях позбавлення волі. Ще більшого масштабу переслідування набули після акції протесту, яку колишні в'язні провели під Генеральною прокуратурою. Коли про ситуацію в українських колоніях дізналася вся країна. Додому ми ходимо всі, відеозйомку ведемо, розумієте? Ведемо відеозйомку якусь з ножами заходимо в під'їзд і так далі. Нам це зараз не потрібно, це не жарти. Павло Панич розповідає, почав боротися за справедливість одразу після звільнення. Те, що відбувається в українських колоніях, не приховує. Тому, каже, вже 15 років постійно озирається на вулицях. Заявляє, до усього, що відбувається, причетні адміністрації колоній та високопосадовці з пенітенціарної служби. Чиновники покривають своїх підлеглих, а останні таким чином намагаються приховати злочини, які вчиняють у місцях несвободи. Перше, скрить свої злочини, а не помста. Помста – це коли хтось получить довічне ув'язнення, от тоді почнеться помста. А зараз укриття злочину йде. Однак навіть після численних погроз та постійного переслідування колишні в'язні відступати не збираються. Кажуть, сьогодні треба надати цій проблемі якнайбільшого розголосу, аби люди, що знущаються над ув'язненими, були покарані. Саме велика буде помилка, коли ти пройшов весь шлях, коли ти дійшов вже сюди, коли ти вже розумієш ціну життя свого, то, мабуть, це буде трусість моєї сторони уйти кудись. У місцях позбавлення волі своя ієрархія. Люди, що звільнилися з колонії, розповідають, є так звані помічники адміністрації. Такі ж ув'язнені, але близькі до керівництва. Ті, які без жалю та співчуття виконують найбрудніші вказівки адміністрації за гроші. Можуть чоловіка забити в наручники до такої степені, ложать на стіл, ззаді заводять руки і ногами во весь рост становить чоловік, помічник адміністрації, забивають ногами. Наручники влазять в тіло аж до костей. Питання тортур в українських тюрмах підіймається постійно. Однак пенітенціарна служба ігнорує звернення усіх, хто не лише розповідає, але й показує наслідки катувань. Тому люди вимушені звертатися до усіх органів державної влади з вимогою взяти під охорону активістів, чиє життя сьогодні є під загрозою. Однак, чи можуть сподіватися люди, що борються за справедливість, на відповідь системи, невідомо. Микола Непольський, Олександр Малий, Гамма Новин.